Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати панораму з криші ось цього будинку. Розпочнемо нашу панораму з сторони академії. Тут у нас видно тенісні корти. В цю сторону у нас видно вулицю Городище. Далі приблизу чуть. Це приміщення світло-оранжеве, це йде дитячий садочок Веселка. Це наша Острозька церква християн баптистів. Тут у нас видно піцерію Маестро. Гімназія і перша школа. Це польський костел. Собор. Досить гарний вигляд. А тепер панорама на всі 360 градусів. Панораму ми зробили, надіюсь, вам сподобалось. Якщо так, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і до нової зустрічі.